25 років на цьому підприємстві кипить робота. Навіть в кризові роки тут не припиняло працювати. Це виробництво електродвигунів. Майже 100 висококласних фахівців діагностують та ремонтують їх, виготовляють деталі та комплектуючі. Нині тут тримають не тільки економічний, а й енергетичний фронт. Було скориговано робочий графік, скоротилась робоча година, зміщена робоча година на одну годину. Таким чином ми маємо можливість економити електроенергію за рахунок того, що ми менше використовуємо освітлення і більше якогось такого потужного обладнання, яке не потрібно, щоб працювало в пікові нагрузки. На підприємстві відмовилися і від опалення, бо воно тут електричне, а ще на деяких верстатах, де виготовляють деталі для зручності спеціалістів, встановили індивідуальні підсвітки. За дотриманням режиму заощадження суворо стежать. Після закінчення роботи проходить відключення електроенергії по всьому периметру. Охоронець проходить, обстежує всю територію і контролює, щоб кругом була виключена електроенергія. Здавалося б, економити електрику на виготовленні електродвигунів неможливо, але на цьому підприємстві довели – неможливого не існує. Є у нас таке технологічне обладнання, як пічі. І якщо раніше ми могли поставити один-два двигуни туди там, для виробничого процесу, то, на жаль, зараз ми змушені зробити так, щоб, може, їх було 4-5. Менше навантаження на електрообладнання, більше на піч. Це, звісно, уповільнює сам процес виготовлення, зізнаються на підприємстві, але це дає змогу заощаджувати. У такому режимі працюють менше місяця та вже мають результат. Електроспоживання зменшили на 15%. З Дніпра Олена Медрюк, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.